у Миколаєві відбулась 32-га позачергова сесія обласної ради. Учні 6 шкіл збирали подарунки для хворих дітей. Вітаю в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Миколаївський обласний центр здоров'я цьогоріч реорганізують. Таке рішення прийняли депутати Миколаївської обласної ради під час 32-ї позачергової сесії. Миколаївський обласний центр здоров'я стане комунальним некомерційним підприємством «Миколаївський регіональний центр громадського здоров'я». Якщо не здійснити реорганізацію, Миколаївський обласний центр здоров'я не отримуватиме гроші від держави. Представниця фракції «Нова держава» Тетяна Демченко запропонувала внести правку, надати протокольне доручення облдержадміністрації щодо дофінансування медзакладів Миколаївщини. За реорганізацію обласного центру здоров'я проголосували 34 депутати. З 1 квітня 2020 року у бюджетному кодексі в класифікаторі відсутній центр здоров'я. Тому ми і просимо вас підтримати це питання для того, щоб ми стали у статус КНП і називалися центром громадського здоров'я. Нашій області виділена певна сума. Окремим рядком визначено центр громадського здоров'я, Миколаївській області виділено 5 мільйонів і ще кілька там тисяч гривень. Тому я вас прошу питання підтримати, тому що по-іншому ми не зможемо з вами функціонувати. 246 миколаївських ветеранів Другої світової війни 9 травня цього року отримують підвищену грошову допомогу. В рамках голосування за проєкт рішення щодо відзначення в області 75-ї річниці перемоги над нацизмом, більшість депутатів віддали свої голоси за пропозицію виплатити кожному учаснику бойових дій по 20 тисяч гривень. Я пропоную окремим пунктом записати органам місцевого самоврядування – міським радам, районним радам, об'єднаним територіальним громадам відпрацювати заходи, здійснити ремонти пам'ятників могил загиблих у роки Великої Вітчизняної війни і однозначно виділить кошти на те, щоб ці люди все-таки були, які є на сьогоднішній день, були і відзначені, і заходи були проведені на належному рівні. Пропоную дане питання заслухати на черговій сесії обласної виконання даного рішення, заслухати на черговій сесії обласної ради. Дякую. Рішення прийнято. Учні 6 загальноосвітніх шкіл Миколаєва взяли участь у благодійній акції «Скринька хоробрості». Збирали подарунки для хворих дітей Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. Сашко Ковальчук навчається у 2-му класі Миколаївської загальноосвітньої школи номер 46. Про благодійну акцію «Скринька хоробрості» почув від вчительки. Один із перших приніс подарунки. Обрав іграшкові мотоцикли та легкові автомобілі. Мені Марія Олексіївна розказала, я розказав мамі, і ми вирішили покупити у магазині іграшки. Я довго їх вибирав, щоб діткам сподобалося і було не так страшно робити уколи. У цій школі до акції долучилися усі учні, говорить педагог-організаторка Олена Касьянова. До нас зателефонував друг нашої школи, батько нашої дитини Каляков Євгеній і запропонував, сказав, що існує така благодійна акція «Коробочка хоробрості». І ми вирішили взяти участь у цій акції благодійній. Зібрали мерів, шкільне самоврядування. Було вирішено, що в кожному класі буде створена така коробочка і буде загальна шкільна, куди діти зможуть приносити такі дрібнички. Близнючки Ліза та Поліна Бойко – п'ятикласниці. Навчаються у Миколаївській загальноосвітній школі номер 18. Принесли записники, ручки та пластилін. Тому що дітям зараз потрібна підтримка, допомога. Це дуже боляче робити прививки та їх підтримати. Подарунки, які зібрали в школах, передають волонтерам до фонду сприяння дітям. Потім їх фасуватимуть в спеціальні бокси. Іграшки та речі, передані для хворих дітлахів, мають бути нові та невеликого розміру. Це умова благодійної акції, говорить співорганізаторка Олена Легка. Усі зібрані подарунки передадуть у відділення, де знаходяться хворі зі зниженим імунітетом.
Ми захоплюємо велику кількість відділень. З ними ми і раніше працювали. Це відділення Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. В першу чергу це відділ онкогематології, відділення кардіонефрології, хірургії, де найбільше болючих операцій. Так багато взяли участь у акції шкіл, ми не очікували. Скоріш за все, ще одне відділення будемо приєднувати, можливо, імунну інфекцію. Наступного тижня усі зібрані речі, а це канцелярські товари, іграшки, книжки, передадуть адресатам. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому передаю слово Тетяні Макушевій до ранкової студії. Зустрічайте п'ятницю разом з нами.